Доброго дня, шановні Владислав Вікторович, шановні присутні. Пропоную вашій увазі доповідь на тему «Синдром падіння в геріатричній практиці». Отже, з кожним роком збільшується кількість осіб віком старше 65 років. Відповідно, з кожним роком прогнозують і збільшення кількості падінь і кількості переломів. Так, до 2030 року пропонують збільшення кількості падінь до 49 мільйонів і збільшення кількості травм до 12 мільйонів, що в два рази більше порівняно з 2014 роком. Згідно з визначенням ВОЗ, падіння – це подія, в результаті якої людина випадково опиняється на землі, підлозі чи іншій поверхні нижчого рівня. В міжнародній класифікації захворювань 10-го перегляду є спеціальна рубрика, яка характеризує падіння. Сюди входять падіння, пов'язані з слизькою підлогою, падіння з ліжка, падіння з стільця та інші види падіння. Отже, щороку близько 35% осіб старших 65 років зазнають падінь. Серед осіб старших 70 років кожна людина падає близько одного разу на 2 роки. І люди, які досягли віку 80 років, падають практично кожного року. Половина зі всіх випадків падінь закінчується переломами. Близько 37 мільйонів падінь потребують медичної допомоги. З них близько 2% ускладнюється і, власне, люди помирають. Щодо гендерних особливостей, Американська асоціація старіння провела спеціальне дослідження, і вони виявили, що жінки більш частіше зазнають падінь, але чоловіки зазнають частіше переломи від падінь, тобто чоловіки частіше помирають від падінь. І як ми бачимо, в деяких вікових категоріях ця різниця практично дорівнює 2 рази. Отже, основним фактором ризику є вік, тобто особи старші 65 років, стать, жіноча стать, коморбідність. До зовнішніх факторів ризику можемо віднести лікарські препарати, а саме седативні, снодійні, антигіпертензивні, діуретики, гіпоглікемічні, антигістамінні засоби та надлишкове вживання алкоголю. Також ВОЗ виділяє окремі фактори середовища і поведінкові фактори, до яких відносять такі банальні речі, але такі як слизька поверхня взуття, нерівномірне покриття поверхні, недостатнє освітлення, відсутність фізичних вправ, збільшення маси тіла людей, порушення харчування та порушення сну. Серед основних причин падіння можемо віднести групу захворювань серцево-судинної системи, такі як ортостатична та постпрандіальна гіпотенція, аритмія, серцева недостатність. Серед причин нервової системи, захворювання нервової системи є вертеброзалярна недостатність, наслідки ГПМК, нейродегенеративні захворювання, такі як Паркінсона, мозочкова атаксія, епілепсія, розсіяний склероз. Щодо захворювань ендокринної системи, причинами можуть бути цукровий діабет та його ускладнення, гіпотироз. Серед периферичних вестибулярних захворювань ми виділяємо доброякісні пароксизмальні позиційні запаморочення, лабіринтити, ураження нерву вестибулокоплеаріс та інші посттравматичні причини. Серед захворювань опорно-рухового апарату виділяємо остеоартроз, остеохондроз, саркопенію, синдром Сикстинської капели. Також важливу роль тут відіграють і органи чуття. Якщо порушення зі сторони зору, наприклад, такі як катаракта або носіння біфокальних лінз, це також може бути одним з факторів ризику синдрому падіння. Також слід приділяти увагу і зниженні втрати слуху, інфекції внутрішнього вуха та інфекції загалом. Отже, такого чіткого алгоритму діагностики немає, але ми повинні чітко зібрати скарги пацієнта. Повинні зібрати анамнез, зрозуміти, чи якісь нові препарати вживає пацієнт, чи, можливо, були зміни в дозуванні препаратів. Маємо дізнатися, чи нещодавно були в пацієнта травми, кровотечі і про наявність його острих та хронічних захворювань. Також повинен бути чіткий контроль артеріального тиску та глікемії.
Якщо потребі, ми консультуємося у вузькій спеціальності, проводимо нейровізуалізацію. Також існує значна кількість опитувальників, які допомагають нам зробити висновок щодо ризику наявності синдрому падіння. Оце, наприклад, є один з них. Центр контролю профілактики захворювань, травм і смерті серед осіб старшого віку пропонує нам використовувати всього-навсього 3 запитання, задавати їх всім особам, які старше 65 років, щоб дізнатися, чи є в них ризик падіння. Це, наприклад, це такі питання, як: чи були у вас падіння протягом останнього року, протягом минулого року? Чи ви відчуваєте нестійкість при стоянні або ходьбі? І третє питання: чи у вас є страх падіння? Якщо принаймні на одне з цих запитань ми чуємо відповідь «так», значить нам потрібно обстежувати далі пацієнта, тому що в нього є ризики щодо синдрому падіння. Отже, ускладнення. Ми можемо поділити на психологічні і фізичні. До психологічних ускладнень, найчастішим психологічним ускладненням є страх падіння. Близько від 40 до 73% осіб відзначають, що в них є цей страх падіння. Також люди бояться втратити свою незалежність і здатність до самообслуговування. У 15% ускладнень людям необхідна екстрена медична допомога. Найчастішою причиною госпіталізації є перелом шийки стегнової кістки, черепно-мозгові травми, а також інші травми. Отже, в структурі всіх ускладнень найчастішим ускладненням є, власне, переломи. Отже, профілактика. Профілактика полягає в лікувальній тактиці основного захворювання. Наступним комплексом є вправи Отаго, які застосовуються протягом 12 місяців і складаються з 5 силових вправ, 12 вправ на рівновагу, які виконуються 3 рази на тиждень. З ними можна знайомитися в інтернеті, є багато різних прикладів, відео. Їх слід використовувати впродовж року. Також обов'язково 2 рази на тиждень виконувати прогулянки по 30 хвилин. І, власне, розробники вправ Отаго вказують на зменшення ймовірності ризику падіння на 35%. Також американське товариство геріатрії вказує на необхідності прийому вітаміну D серед осіб, яких є дефіцит вітаміну D, а також серед осіб, яких є ризики падіння, високі ризики падіння. ВОЗ наполягає на тому, що не слід нехтувати допоміжними елементами, такими як тростини. Отже, стратегія ВОЗ полягає в тому, щоб максимально навчити людей давати собі раду під час падінь. Ми вже бачили такі зображення, це є хіп-протектори, які, власне, допомагають, запобігають перелому стегнової кістки під час падіння. ВОЗ рекомендує нам вчити пацієнтів таких банальних, простих речей, як мати всю інформацію про ускладнення від лікарських засобів, на підлогу в ванній кімнаті ставити, наприклад, резинові коврики, вчасно витирати всі плями або розлиті речовини, дотримуватися режиму світла, щоб вдома було постійно включене світло, а також щодо себе, то не носити слизьке взуття, а при потребі вдівати протектори на взуття. І є так звані детектори падіння, які людина носить як годинник або на собі носить, як оцей чоловік, і при падінні через декілька хвилин сигнал поступає до відповідних дефіційних організацій, які це курують, і вони приїжджають і допомагають людині піднятися. Отже, бажаю всім нам стійкості. Дякую. Серед факторів ризику ви назвали надлишкове вживання алкоголю. Скільки це? Індивідуально. Наскільки ви тренірували? Ви мають страх. Правильно. Добре. Є запитання? Це потім. Ви можете сказати всім. Якщо нема запитань, то... Але скажіть, пожалуйста, от, в принципі, жизнь
допомагають із падінням, з падінням кратера, так? Так. Ми контактуємо постійно. А ви знаєте, я просто смотрела ті рекомендації Інститута Хопкінська для гідрогеологічних питань. Я думаю, нам нужно вместе создать специальные сертификатные анкеты. Вот если синдром падения, вот это первые три вопроса отвечающих, и они его прогоняют, вот эти есть специальные клиники генетический синдром, и они прогоняют по этой программе, чтобы определить причину, и каждому разработать индивидуальный план. Это очень хорошая идея для вот этой высококвалифицированной помощи генетического отношения к падению.